судовий розгляд матеріального провадження номер 12-81-00-16-19-405-18-90. Головко Анатолія Івановича, Нікітна Юрія Володимировича та Верхенко Олега Володимировича. Досі з'явилися обвинувачення Головка Анатолія Івановича, Нікітна Юрія Володимировича, Верхенко Олега Володимировича, захисник Шиколів Анатолія Івановича, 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 Шиколів Анатолія Судовий розгляд Олексій Іванкіс, майдан судом Київської області, в складі головуючий суддя Ткаченко, Сергій Євтушенко. Відбори суду є? Присутні. Немає ще. Питання будуть перед початком судового розгляду прокурора? Немає. Бачимо. Пам'ятки про права судови, знайомиться, права обов'язки зрозуміли? Розуміємо. Там не зрозуміли. Що нема про питання? І президент судового розгляду. Слово є. Головко Анатолій Іванович, відбувається способності незаконного, які рідним промислом, що заподіяли статом істотного чину за переді з мою групу, що до себе Росії не встановив, що Борисенко, згідно договору оренди землі, номер 10, 28 грудня 2009 року, орендує земельну ділянку, що знаходиться за адресою Київської області, Іванківський район, село Страховіці, вулиця Навіжна, 34, для рибогосподарських потреб. У травні 2016 року, точно за час особливо сьогодні не встановив Борисенко, він зачинив умисно на законне заняття рибним промислом періодної ресу на річці Дніпро Київського сховища. Борисенко з метою реалізації вказаного злочину зачинив умисно, маючи матеріально-технічні можливості, зокрема риболовне знаряддя, човни і орендовану земельну ділянку, схилив до чинення злочину Рябова, Івієнка, Головка, Нікітіна, за яким заздалегідь домовився про спільне вчинення незаконне заняття рибним промислом періодної ресу. До судового розслідування встановлено, що Борисенко, діючи умисно, реалізуючи вказаний злочинний умисел, доручив Рябову, Івієнку, Головку, Нікітіну сприяти йому вчиненню вказаного злочину шляхом надання засобів та встановлення перешкод. А саме встановлення знаряддя, сіток для незаконного вилову риби, безпосередньо вилову, приміщення риби до човна, розвантаження на причалі, які знаходяться на території бази за адресою Київської області, Іванківський район, село Страхолісі, вулиця Навіжна, 34. Після цього Рябов, Ільєнко, Головко та Нікітні погодились на спільне вчинення вказаного злочину. До судового розслідування встановлено, що 30 травня 2016 року приблизно 16 годині 30 хвилин Борисенко, діючи умисно, реалізуючи злочинний умисел, про незаконний вилов риби, попередньо з мовою Зеленко, Рябов, Дінкітін та Головком, перебуваючи на території бази, по вулиці Набжа 34, селі Страхоліс, Іванківського району Київської області, надав козівку Ільєнко, Рябову, Нікітіну, Головку виїхати човнами на схід та північні світлічки Дніпро, Київського сховища біля села Страхолісся та встановити сітки для незаконного вилову риби в період нересту. У подальшому 30 травня 2018 року приблизно 17 годин 0 хвилин Головко, діючи умисно, з попередньою змовою з Борисенко, Нікітіні, Рябою та Ільєнко, реалізуючи спільні злочинні умисли, спрямовані на незаконний вилов риби в період нересту, на виконання вказівок Борисенка, сприяючи вчиненню злочину, даючи засоби та усуваючи перешкоди, разом з Нікітіним виплили на човні прогрес 4 з навісним двигуном Меркурій 6 на північний схід річки Дніпро Київського сховища на відстані 12,63 км від села Страхолісся та поставили сітки і жилки для незаконного вилову риби в період нересту, тим самим сприяли Борисенку на незаконному вилову риби в період нересту. Після цього приблизно 20 годин 15 хвилин 30 травня 2018 року Головко та Нікітні повернулися на базу за вказаною адресою. Разом з цим 30 травня 2018 року приблизно 17 годин 0 хвилин Рябов, діючи умисно, за попередньою змовою з Борисенка, Ільєнка, Нікітін, Головко, реалізуючи спільний злочинний умисел, спрямований на незаконне вилов риби в період нересту, на виконання вказівок Борисенка разом з останнім та Ільєнко, сприяючи Борисенку вчиненню злочину, даючи засоби та усуваючи перешкоди, прибуваючи за кермом човна «Фантом» з навісним двигуном «Сузуки» 115 виплив на світлічку Дніпро Київського сховища на відстані 341 км від села Страхолісся для встановлення сіток і жилки для незаконного вилову риби в період нересту, тим самим сприяв Борисенку незаконного вилову риби в період нересту. Після цього приблизно 20 годин 0 хвилин 30 травня 2018 року Ільєнко, Борисенко, Рябов повернулися на базу за вказаною адресою. Також до судового розслідування встановлено, що 31 травня 2018 року приблизно 10 годин 0 хвилин Борисенко, діючи умисно, реалізуючи злочинний умисел, спрямований на незаконний вилов риби за попередньою змовою Зеленко, Рябов, Нікітін, Головком, перебуваючи на території бази вулиці Набережна 34 в селі Страховіці, Іванківського району Київської області, надав вказівку Ільєнку, Рябову, Нікітіну та Головку виплити на човнах до річки Дніпро Київського сховища на місце, де були незаконно встановлені напередодні за вище викладених обставин сітки, жилки та виняти їх з води річки Дніпро Київського сховища за незаконно свіжовиловною рибою. У подальшому 31 травня 2018 року приблизно 10 годині 15 хвилин Головко, діючи умисно, за попередньою змовою з Борисенка, Нікітіна, Ільєнка, Рябова, реалізуючи спільне злочинне умисел, спрямовано на незаконне вилов риби в період нересту, на виконання вказівок Борисенка разом з Нікітіним, сприяючи Борисенку
учинення злочину. Дивіться засоби. Висувачі перешкоди виплили на Чернігів прогрес 4 за 8, Дивномеркур 60, на північ часів річки Дніпро-Київського насховища на відстані 12-3 км від села Страхоліці, застановлено напередні сітками і жилками для незаконного вилову риби період нересту. Продовжуючи звичайні дії того ж дня, приблизно 12.00 Фурлінголовко разом з Нікітін, діючий умисел, приїзд змови з Борисенко, Ілленко, Рябов, реалізуючи спільний звичайний умисел, спрямовано незаконний вилову риби період нересту на виконання вказів Борисенка. Дістали сітки, жилки незаконно свіжовину рибу з води річки Дніпро, поклали їх до вказаного чина та приблизно 12.18 повернулися на базу, яка перебуває розпорядження Березенка для видання рибного промислу по області номер 4, селі Страхоліці, Манковського району Київської області, 12.20 вказані сітки, жилки зі свіжовиловною незаконним способом рибою розгрузили і зазначені чина та склали їх на причал, які знаходяться на території бази, тим самим сприяли Борисенку незаконному вилову риби у період нересту. Крім того, досудове розслідування встановлено, що 31 травня 2018 року приблизно 10 годині 15 Рябов, діючий місто, прийняв змову з Борисенко, Ілленко, Нікітня та Головком, реалізуючи спільні звичайні умови, спрямовано незаконне вилову риби період нересту на виконання вказів Борисенка разом з Ілленко, сприяючи Борисенку в чині злочину, знищуючи засоби та усуваючи перешкоди, прибуваючи за кермом човна «Фантом» з знаменним двигуном «Сузуки 115», виплив на схід річки Дніпро-Київського насховища на відстані 341 км від села Страхоліці за сітками і жилками для незаконного вилову риби у період нересту. Продовжуючи свої звичайні дії того ж дня, Рябов, діючий місто, прийняв змову з Борисенка, Ілленко, Нікітня та Головком, реалізуючи спільні звичайні умови, спрямовано незаконне вилову риби період нересту на виконання вказів Борисенка разом з Ілленко дістав сітки жилки за незаконно свіжовиловленої риби з води річки Дніпро, поклав її до вказаного чина та повернувся разом з Ілленко на базу, яка перебуває розпорядження Борисенка для ведення рибного промислу по вулиці Набережна 34, селі Страхоліці, Манковського району Київської області, де в 12.29 вказані сітки жилки свіжовиловленої незаконного способу риби період нересту розгрузили зазначені чина та склав їх на причали, які знаходились на території бази, та саме сприяв Борисенку незаконно вилову риби період нересту. Таким чином, до сьогодні встановлено, що період часу 30 травня 2018 року по 31 травня 2018 року на річці Дніпро-Київського сховища Головко Анатолій Іванович, діючий умисел, попередні змови з Борисенка Олег Володимирович, Ілленко Віталій Валерійович, Нікітнім Юрій Володимирович, Тарєва Олексій Дмитрович, реалізуючи слідні звичайні умисел, спрямовано незаконне вилову риби період нересту на виконання вказів Борисенка Олега Володимировича, всупереч статті 68 Закону України про охорону навколишнього середовища, статті 63 Закону України про тварин місцевих, пункту 3.15 прав любительського спортивного рибальства, стежить наказом Державного комітету рибного господарства України номер 19 від 19 лютого 1989 року, використовуючи заборону заняття лову водних ресурсів, сітки, жилку, старого виробництва на човні прогрес 4, з навісним двигуном Меркур 60, сприяв Борисенко Олега Володимировича, закону вилову риби різних видів період нерсу загальна кількість 821 штук, а саме карась 290 штук, ляш 84 штуки, судак 19 штук, щука 4 штуки, лин 52 штуки, плоскирка 179 штуки, окунь 50 штук, чихонь 2 штуки, синець 5 штук, ясь 1 штука, білизна 1 штука, краснопірка 38 штук, чим заподіяно істотну шкоду рибного господарства України державі в розмірі 47 056 гривень. Таким чином, Головко Анатолій Іванович обвинувачений у пособництві незаконного заняття рибним промислом, що заподіяло істотну шкоду чином заподіяно змови групи осіб, тобто вчинення кримінальне правопорушення передбачено на 5 статті 27 частина 2 статті 284 1 статті 249 Кримінального кодексу України. Нікітін Юрій Володимирович обвинувачується в пособництві незаконного заняття рибним промислом, що заподіяло істотну шкоду рибного господарства Київського сховища річки Дніпро вчинено заборонене змовою групи осіб. Досудовим розслідом встановлено, що Борисенко згідно договору оренди землі номер 10 28 грудня 2009 року орендує земельну ділянку, що буде зберігатися Київського області, Ванківського району Страхоліці, вулиця Набережна 34 для її господарських потреб. У травні 2018 року точний час досудового розслідування встановлено, Борисенко винен зачинився незаконне зняття рибного промислу у період нересту на річці Дніпро Київського сховища. Борисенко з метою реалізації вказаного злочинного умислу, маючи матеріально-технічні можливості, зокрема риболовне знаряддя, човни, орендовану земельну ділянку, схилив до вчинення злочину Рябова, Ілленка, Головка, Нікітня, з якими заздалегідь домовився про спільне вчинення незаконного зняття рибного промислу у період нересту. Досудовим розслідом встановлено, що Борисенко, діючи умисел, реалізуючи вказаний злочинний умисел, доручив Рябову, Ілленку, Головку, Нікітню сприяти йому вчиненню вказаного злочинного шляхом вказаного злочину, шляхом надання засобів та встановлення перешкод, а саме встановлення знаряддя, сіток для незаконного вилову риби, безпосередньо вилову, приміщення риби до човна, розвантажень на причалі, які знаходяться на території бази, за адресою Київського вулиця, Банківський район, Страхоліці, вулиця Набережна 34. Після цього Рябов, Ілленко, Головко та Нікітні повелися на спільне вчинення вказаного злочину. До цього розслідування встановлено, що 30 травня 2018 року приблизно 16.30 Борисенко, діючи умисел, реалізуючи злочинний умисел, спрямовано незаконну вилову риби за попередньою змовою з Ілленко, Рябовим, Нікітнім, Головком, перебуваючи на території бази по вулиці Набережна 34 в селі Страхоліці, Банківського району Київської області, надав вказівку Ілленко, Рябову, Нікітню, Головку виїхати човнами на схід, на північ та північний схід річки Дніпро Київського сховища біля села Страхоліця, посунути сітки для незаконного вилову риби у період нересту. Подальше, 30 травня 2018 року, приблизно 17.00 Нікітін, діючий умисел, попередню змову з Борисенко, Головко, Рябовим та Ілленком,
реалізуючи спільні злочинні умисли, спрямовані незаконне головорібу, приєднерство, невиконання вказівок Борисенка, сприяючи вчиненню злочинів, даючи засоби та суваші перешкоди разом з головою виплили на човні прорежчого пір за 7 Меркурій 6-60 на північний схід річки Дніпро Київського сховища на відстані 12-63 км від села Страхолісся та поставили сітки і жилки для незаконного виловрибі у приєднерство. Ти саме сприяли Борисенку незаконно виловрибі у приєднерство. Після цього приблизно 20:15 30 травня 2018 року Нікітін та Головко повернулися на базу з вказаною адресою. Разом з тим 30 травня 2018 року приблизно 17:00 Рябов, діючий умисел творить з Борисенко Іллєнка, Нікітін, Головко, реалізуючи спільний злочинний умисел, спрямовані незаконно виловрибі у приєднерство. На виконання вказівок Борисенка разом з Осланів та Іллєнком, сприяючи Борисенку вчиненню злочину, надаючи засоби та сувачі перешкоди, перебуваючи за кермом човна «Фантом» за 7 дзвоном Сузуки 115, виплив на схід річки Дніпро-Київського сховища на відстані 341 км від села Страхолісся. Де сломані сіток і жилки для незаконного виловрибу приєднерства, спеціально сприяв Борисенку незаконному виловрибу приєднерства. Після цього приблизно 20:00 30 травня 2018 року Іллєнко, Борисенко та Рябов повернулися на базу за вказану адресою. Також до цього розслідування встановлено, що 31 травня 2018 року приблизно 20:00 Борисенко, діючий умисел, реалізуючи злочинний умисел, спрямовані незаконне виловрибу, за попередньою змовою Дзвінко, Рябов, Нікітін та Головком, перебуваючи на території бази вулиці Набережна Т4 в селі Страхолісся Іванівського району Київської області, дав вказівку Іллєнку, Рябову, Нікітіну та Головку виплити на човна в річки Дніпро Київського сховища на місце, де були незаконно встановлені напередодні за вищі викладеними обставин сітки, жилки та виняти з води річки Дніпро Київського сховища за незаконно свіжовиловленою рибою. Подальше, 31 травня 2018 року, приблизно 10:15 Нікітін, діючи умисел, за попередньою змовою з Борисенка, Головко, Іллєнка та Рябов, реалізуючи спільний злочинний умисел, спрямовані незаконно виловлювати приєднерство на виконання вказівок Борисенка. Разом з Головко, сприяючи Борисенку вчиненню злочину, даючи засоби та суваючи перешкоди, виплили на човні прогрес 4 за 8 Меркурій 60 на північній схід річки Дніпро-Київського сховища на відстані 12 км від села Страхолісся за встановленими напередодні сітками і жилки для незаконного виловлення риби у приєднерство. Продовжуючи свої злочинні дії, того ж дня приблизно 12:00 Нікітін разом з Головко, діючи умисно, при передній змові з Борисенком, Іллєнком, Рябовим, реалізуючи спільний злочинний умисел, спрямовані незаконно виловлення риби у приєднерство. На виконання вказівок Борисенка дістали сітки і жилки за законно свіжовиловленою рибою з води річки Дніпро, поклали їх до човна, до вказаного човна та приблизно 11:18 вони повернулися на базу, яка перебуває в розпорядженні Борисенка для ведення рибного промислу по вулиці Набережна Т4 в селі Страхолісся Іванівського району Київської області, де 11:20 вказані сітки і жилки зі свіжовиловленою за законним способом рибою розгрузили зазначені човна та склали їх на причал, який знаходиться на території бази, тим самим сприяли Борисенку незаконно виловити рибу у період нересту. Крім того, до суверсів встановлено, що 21 травня 2018 року приблизно 10:15 Рябов, діючими за попередні змови з Борисенка, Іллєнка, Нікітін та Головком, реалізуючи спільний злочинний умисел, спрямовані незаконне виловлення у приєднерство на виконання вказівок Борисенка разом з Іллєнком, сприяючи Борисенку вчиненню злочину, надаючи засоби та суваючи перешкоди, перебуваючи за кермом човна «Фантом» за 7 Меркурій 115, виплив на схід річки Дніпро-Київського сховища на відстані 341 км від села Страхолісся за сітками жилки для незаконного виловлення у приєднерство. Продовжуючи свої злочинні дії, тож дня Рябов, діючи умисно, передні змови з Борисенка, Іллєнка, Нікітіна та Головко, реалізуючи спільний злочинний умисел, спрямовані незаконно виловлювати приєднерство на виконання вказівок Борисенка разом з Іллєнкою дістав сітки жилки незаконно свіжовиловленої риби до річки Дніпро, поклав їх до вказаного човна та повернувся разом з Іллєнкою на базу, яка перебуває розпорядження Борисенка для ведення рибного промислу по вулиці Набережна Т4 в селі Страхолісся Іванівського району Київської області, де 11:29 вказані сітки жилки свіжовиловленої незаконним способом рибою приєднерство розгрузив і зазначено, що вона послав їх на причал, який знаходиться на території бази, тим самим сприяв Борисенку незаконно виловлювати приєднерство. Таким чином, суверсів встановив, що в період часу 30 травня по 31 травня 2018 року на річці Дніпро-Київського сховища Нікітін Юрій Володимирович, діючи умисно, за попередньою змовою з Борисенком Володимиром Володимировичем, Іллєнком Віталієм Валерійовичем, Головком Анатолієм Івановичем, Рябовим Олексієм Дмитровичем, реалізуючи спільний злочинний умисел, спрямований незаконно виловлювати приєднерство на виконання вказівок Борисенка Володимира Володимировича, суперечить статті 68 Закону України про охорону околища та середовища. Статті 63 Закону України про тваринний світ, пункту 3.15 правил любительського спортивного рибальства за наказом Державного комітету рибного господарства України номер 19 від 15 лютого 1999 року, використовуючи заборонені знаряддя, лову, водні біоресурси, сітки і жилки кустарного виробництва на човні прорез 4. З навісним двигуном Меркурій 60 сприяв Борисенко Володимировичу незаконно вилови риби різних видів у приєднерство загальною кількістю 725 штук, а саме карась 290 штук, ляч 84 штуки, судак 19 штук, щука 4 штуки, лим 52 штуки, плескирка 179 штук, окунь 50 штук, чаконь 2 штуки, синес 5 штук, ясь 1 штука, білизна 1 штука, краснопірка 38 штук. Чим заподіяно судну шкоду рибного господарства України держави в розмірі 47 тисяч 56 гривень. Таким чином, Нікітін Юрій Володимирович обвинувачується в неспособності, незаконному зайнятті рибним промислом, що заподіяли істотну шкоду, вчинено за попередньою змовою групи осіб, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбачено частину 5 статті 27, частину 2 статті 28, частину 1 статті 245 Кримінального кодексу України. Борисенко Олег Володимирович обвинувачується в організації вчинення злочину, керування його підготовкою та вчиненням,
А саме незаконно зайняті рибним промислом, що заподіяли істотну шкоду рибному господарству Київської висхоче річки Дніпро, вчиненому з попередньою змовою групи осіб. До цього ж цим становчою Борисенко згідно договору оренди землі номер 10 від 28 грудня 2009 року орендує земельну ділянку, що знаходиться за адресою Київської області Іванівського району, село Страхоліссі, вулиця Набережна 34. Для рибоосподарських потреб у травні 2018 року точні чати суми розслідування не встановлено. У Борисенка виник злочинний умисел незаконне зайняття рибним промислом у період нерсу на річці Дніпро Київського сховища. Борисенко з метою реалізації вказаного злочинного умислу маючи матеріальні технічні можливості, зокрема риболовне знаряддя, човни, орендовану земельну ділянку, схилив до вчинення злочину Ряба, Вільянко, Головка, Нікітіна, з яким заздалегідь домовився про спільне вчинення незаконне зайняття рибним промислом у період нерсу. Досудово розслідування встановлено, що Борисенко, діючи умисно, реалізуючи вказаний злочинний умисел, доручив Рябу, Вільянку, Головку та Нікітіну сприяти йому вчиненню вказаного злочину шляхом надання засобів та усунення перешкод, а саме встановлення знаряддя сіток, незаконно вилову риби, безпосередньо вилову переміщення риби до човна, розвантажена причалі, який знаходиться на території бази з адресою Київського вулиця Ванківського району, село Страхоліссі, вулиця Набережна 34. Після цього Ряба, Вільянко, Головку та Нікітіну погодився спільне відчинення вказаного злочину. Досудове розслідування встановлено, що 30 травня 2018 року приблизно 16:30 коли Борисенко, діючи місце розлучі за чином умисно спрямував незаконне вилов риби за попередньою змовою з Вільянко, Ряба, Нікітіну та Головку перебуваючи на території бази вулиця Набережна 34 ста лістра Коліссі Іванківського району Київської області. Надав козівку Вільянку, Рябу та Нікітіну, Головку та Нікітіну виїхати човнами на схід та північний схід річки Дніпро Київського сховища біля села Страхоліссі посунути сітки для незаконного вилову риби у період нерсу. У подальшому 30 травня 2016 року приблизно 17:00 коли Нікітін, діючи умисел, перед змови з Борисенко, Головкою, Рябою та Вільянко, реалізуючи спільний злочинний умисел, спрямовано незаконне вилов риби у період нерсу на виконання вказівок Борисенка, сприяючи на вчинення злочину, надаючи засоби висуваючи перешкоди, разом з Головкою виплив на човні прораз 4, ясний двигуном Меркур 60 на північній схід річки Дніпро Київського сховища на відстані 12-62 км від села Страхоліссі та поставили сітки і жилки для незаконного вилову риби у період нерсу, тим самим сприяли Борисенку незаконному вилову риби у період нерсу. Після цього приблизно 20:15-30 травня 2018 року Нікітін та Головко повернулися на базу до вказаної адреси. Разом з тим 30 травня 2018 року приблизно 17:00 Рябу, діючи місце до передньої змови Борисенко, Ільєнка, Нікітін, Головко, реалізуючи спільний злочинний умисел, спрямовано незаконне вилов риби у період нерсу. На виконання вказівок Борисенка разом з останнім та Ільєнко, сприяючи Борисенку вчинення злочину, надаючи засоби та суваючи перешкоди, перебуваючи до кровного човна «Фантом» з 8 тонном «Сузуки-115», виплив на середнічки Дніпро Київського сховища на відстані 341 км від села Страхоліссі для встановлення сіток і жилки для незаконного вилову риби у період нерсу, тим самим сприяв Борисенку незаконного вилову риби у період нерсу. Після цього приблизно 21:00 30 травня 2018 року Ільєнко, Борисенко та Ряба повернулися на базу за вказаною адресою. Також досудове розслідування встановлено, що 31 травня 2018 року приблизно 10:00 Борисенко, діючи умисно, реалізуючи злочинний умисел, спрямовано незаконно вилов риби за попередньою змовою з Ільєнко, Рябою, Нікітіним та Головко, перебуваючи на території бази по вулиці Набережна 34 в селі Страхоліссі Іванівського району Київської області, дав вказівку Ільєнку, Рябою, Нікітіну та Головку виплити на човнах до річки Дніпро Київського сховища на місце, де були незаконно встановлені напередодні за вищий виклик повстань сітки і жилки та виняти їх з води річки Дніпро Київського досховища за незаконно свіжовилену рибу. У подальшому 31 травня 2018 року приблизно 10:15 діючи умисно відбирання змови з Борисенко, Головко, Ільєнко, Рябу, реалізуючи спільний злочинний умисел, спрямовано незаконно вилову риби у період нерсту на виконання вказівок Борисенка, разом з Нікітіним, сприяючи Борисенку вчинення злочину, даючи засоби досуваючи перешкоди, виплив на човні прораз 4, за цим двигуном Меркурій 60 на північний схід річки Дніпро Київського сховища на відстані 12-63 км від села Страхоліссі, за встановленими непородні свідками і жилки для законного вилову риби період нерсту. Продовжуючи свої злочинні дії, того ж дня приблизно 21:00 хвилин Нікітін разом з Головкою, діючи умисел, прийняв змову з Борисенком, Ірінка Рябин, реалізуючи спільний злочинний умисел, спрямовано незаконне вилов риби період нерсту на виконання вказівок Борисенка, дістали сітки, жилки для незаконно свіжовилену риби з води річки Дніпро, поклали їх до вказаного човна і приблизно 12:18 повернулися на базу, яка перебуває у розпорядженні Борисенка для ведення рибного промислу по вулиці Набережна 34 в селі Страхоліссі Іванівського району Київської області, де о 11:20 вказані сітки, жилки зі свіжовиленою незаконним способом рибу розгрузили зі значного човна та склали їх на причал, який знаходиться на території бази, тим самим сприяли Борисенку незаконно вилову риби період нерсту. Крім того, досудове встановлено, що 31 травня 2016 року приблизно 10:15 Рябу, діючи умисно за передньою змови з Борисенко, Ільєнко, Нікітіна та Головко, реалізуючи спільний злочинний умисел, спрямовано незаконне вилов риби період нерсту на виконання вказівок Борисенка, разом з Ільєнко, сприяючи Борисенку вчинення злочину, надаючи засоби та усуваючи перешкоди, перебуваючи за кермом човна «Фантом» за 8 дозволом «Сузуки-115», виплив на схід річки Дніпро Київського сховища на відстані 341 км від села Страхоліссі за сітками і жилками для незаконного вилову риби період нерсту. Продовжуючи свої злочинні дії, тож дня Рябу, діючи умисно за попередньою змовою з Борисенка, Ірінки, Нікітіна та Головко, реалізуючи спільний злочинний умисел, спрямовано незаконне вилов риби у період нерсту на виконання вказівок Борисенка, разом з Ірінкою дістав сітки, жилки і незаконно свіжовиленою рибою з води річки Дніпро
Поклади доказують, що над формується разом з Єдинка на базі каперевого розпорядження Борисенка, де веде рідного промислу по вулиці Набережна 34 в селі Прахоліс Іванківського району Київського області. Де 11-29 хвилин кадені сітки жилки зі свіжовиленою незаконним способом риби приєднує, що розгрузив зазначення човна та склав їх на причал, який знаходиться на території бази. Тим самим сприяв Борисенку незаконно вилову риби приєднерства. Таким чином, насоверстним становищем, що у період з часу 30 травня по 31 травня 2018 року на річці Дніпро-Київського сховища Борисенко Олег Володимирович, діючи лист за прийняв змови з Нікітіним Юрієм Володимировичем, Ілієнко Віталій Валерійович, Головко Анатолій Іванович та Ребер Олексій Дмитрович, реалізуючи спільні зачинні умови, спрямовані незаконний вилов риби приєднерства, супер статті 68 закону України про охорону околишнього середовища, статті 63 закону України про тваринний світ, пункт 3.15 правил любительського спортивного рибальства, збережених наказом Державного комітету рибного господарства України номер 19 від 15 лютого 1999 року, використовуючи заборонене знаряддя лову водних біоресурсів, а саме сітки, жилки, косарне виробництво на човні Прес 4 за 8 номер 60 та човні Фантом за 8 Сузуки 115, організував вчинення злочину, керував його підготовкою та вчинення, а саме незаконно вилови риби різних видів приєднерства загальної кількості 725 штук, а саме карась 290 штук, лящ 84 штуки, судак 19 штук, щука 4 штуки, лин 52 штуки, плоскирка 179 штуки, окунь 50 штук, чехонь 2 штуки, синець 5 штук, яс 1 штука, білизна 1 штука, краснопірка 38 штук. Чим заподіяно до шкоди рибного господарства України саме держави розмір 47 056 тисяч гривень. Таким чином, Борисенко Олег Володимирович обвинувачується в організації вчинення злочину, керування його підготовкою та вчинення, а саме незаконному заняття рідним промислом, що заподіялося до шкоди вчинення запобігання змови групи осіб, тобто вчинення кримінальних правопорушень, передбачено частину 3 статті 27, частину 2 статті 28, частину 1 статті 249 Кримінального кодексу України. Дякую. Олег Володимирович, назвіть, будь ласка, число місяця рік вашого народження. 21 августа 1971 року. Де народилися? Місто Київ. Де проживаєте чи зареєстровані? Село Страхоліс, вулиця Ватутіна, 9, година 9. 9 чи 19? 19. 9. Так, там ошибка. Одружені, розлучені? Одружені. Дітей повнолітніх є? Немає. Олег Володимирович, вас обвинувачують організації вчинення, керування та підготовкою та вчинення незаконного рибного промислу за попередньою змовою групи осіб. Вас розуміли? Що вас обвинувачують? Так. Вину свою визнаєте? Ні. Не визнаєте. Повністю? Так. Покази будете давати? Поки. Будемо давати ізвиш. Ну, як взагалі, так. Будемо, звичайно. Чи визнаєте ви позов, який заявлений прокурором? Чи прокурор позов не буде оголошувати? Можна все. Перепрошую, що ми не отримали позов і знайомість з текстом заяви. Тому вже такі проблеми не одну увагу. Визнає чи не визнає, ми не знаємо, що. Повністю оголошується? Ну, якщо ви надасте нам копію заяви, то можна, в принципі, якось... Хоча б хотілося повністю. Цікаві аргументи. Посилання на нову закону. Тобто присяти вас? Добре. Позвонив заяву в порядку статей 7-48 Кримінального процесуального кодексу України. За результатом достовірних свідчень діяльних відділів поліції річковому порту Київ, вулиця міста Київ, кримінальним провадженням 31 травня 2016 року, номер 120-181-00-16-5011, слідчим 26 липня 2016 року повідомив про підозру Гурко Анатолія Івановича Нікіті Юрія Володимировича вчинення кримінального правопорушення, передбачено на 5 статті 27, частини 2 статті 28, частини 1 статті 245 Кримінального кодексу України, Борисенко Володимировича вчинення кримінального правопорушення, передбачено на 3 статті 27, частини 2 статті 28, частини 1 статті 245 Кримінального кодексу України. Київський місцевий прокуратури номер 29 листопада 2019 року до Іванківського суду Київського області направлено виновлений акт показаного кримінального провадження за обвинувачення Головка Анатолія Івановича Нікітіна Юрія Володимировича вчинення кримінального правопорушення, передбачено на 5 статті 27, 2 статті 10, 1 статті 245 Кримінального кодексу України. Та Борисенко Олега Володимировича вчинення кримінального правопорушення, передбачено на 3 статті 27, 2 статті 10, 1 статті 245 Кримінального кодексу України для розгляду по суді. Достатньо розслідування становище Борисенко
Згідно договору землі номер 10 від 28 грудня 2009 року, орендує земельну ділянку, що знаходиться в адресі Київського Лисиванківського районського підполісся, вулиця Набережна 34 для рибогосподарських потреб. У травні 2016 року поточний час виконавцем не встановлено. У Борисенко вони злочинно це незаконно взяття рибних промислів при внесенні на Дніпро Київського сховища. Борисенко, з метою реалізації вказано чинно умисло, маючи неправильні технічні можливості, зокрема рибовому заряді, чому є орендовану земельну ділянку, це визначення того, що ряб, оленянка, голка та нікітня, з якими зазвичай домовився про спільне вчинення законних ефектів послуг при єдиності. Досудове слідство встановило, що Борисенко, діючи умисно, реалізуючи вказано чинно умисло, доручив рябу, оленянку, голку та нікітню, сприяти йому вчиненню вказу злочину шляхом надання засобів та усунення перешкод, а саме чинного знаряддя світу, незаконно вилову риби, безпосередньо вилову приміщення риби до човна, розвантажені на причалі, які знаходяться на директорі бази за адресою. Київського висиванка Скирянсова стартується вулиця Набережна 34. Після цього ряба Вільянко, Горко та Нікітні полиці спільне відчинення вказано злочину. До судом писем встановив, що 30 травня 2018 року приблизно 16.30 років Борисенко, діючи умисно, реалізуючи злочинний умисел, скеровано незаконний вилов риби за попередньою змовою Слідієнко, Рябовим, Нікітньому та Голко, перебуваючи на території бази полиці Набережна 34 в селі Страхолівці-Іванка Скирянка Київської області. Так, козів Кулієнко, Рябову, Нікітню, Голку, виїхати чи нами на світ, північні схід річки Дніпро, Київського сховища біля села Страхолівці та смити світ для незаконного вилову риби при єднарості. У подальшому 30 травня 2018 року приблизно 17.10 Нікітін, діючи умисно, за попередньою змовою з Борисенко, Головко, Рябом та Ілієнко, реалізуючи спільні злочинні умисли, спрямовано незаконний вилов риби періодно, як на виконання позиції Борисенко, сприяючи йому вчинення злочинів, надаючи засоби досуваючі перешкоди. Разом з Головко виплили на човні прогрес 4 за 8 дугу номерку 60 на північній середнічці Дніпро Київського Лисковища на відстані 12-3 км із села Страхолівці та поставили сітки і жилки для незаконного вилову риби періодно. Тим самим сприяли Борисенку незаконного вилову риби Приєднерсь. Після цього приблизно 10.15 хвилин 30 травня 2018 року Нікітін та Голоко повернулися на базу за вказаного адресу. Разом з тим 30 травня 2018 року приблизно 17.10 хвилин ряву діючи умисно попередній змови з Борисенко, Ілієнко, Нікітін, Голоко, реалізуючи спільні злочинні умисли. Спробовано закону вилову риби Приєднерсь на виконання хазяїв Борисенка разом з останнім Ілієнко, сприяючи Борисенку вчиненню злочину, надаючи засоби та суваючи перешкоди. Прибачили, крім човна «Фантом», за всім думав позивки 115, виплив на схід річки Дніпро-Київського Лисовища на відстані 341 км від села Страхолісся для самого цвіток і жилка для незаконного вилову риби Приєднерсу. Тим самим сприяв Борисенко незаконного вилову риби Приєднерсу. Після цього приблизно 10.1 хвилин 30 травня 2018 року Ілієнко, Борисенко та Рябов повернувся на базу за вказану адресу. Також до судового розслідування встановило, що 31 травня 2018 року приблизно 10.1 хвилин Борисенко, діючи умисно, реалізуючи злочинний умисел, спрямовано незаконний вилов риби за попередньою змовою з Ілієнко, Рябовим, Нікітням та Головко, перебуваючи на території бази полку Набережна 34 в селі Страхолівці Іванківського району Київської області, дав козів Кулієнко, Рябовим, Нікітням та Головку виплити на човна до річки Дніпро Київського сховища на місці, де були незаконно встановлені природні завищівки хлопсан, сітки і жилки та виняти їх з води річки Дніпро Київського сховища з надсконно свіжовужної риби. До подальшого 31 травня 2018 року приблизно 10.15 хвилин Нікітін, діючи умисно попередньою змови з Борисенка, Головку, Ілієнко та Рябова, реалізуючи спільні злочинні умисли, спрямовані на закони вилову риби періодної арести, на виконання козів Борисенка разом з Нікітін, сприяючи Борисенку злочинні злочини, надаючи засоби досуваючі перешкоди, виплили на човні прогрес 4 за 8 дугу номерку 60 на північній схід річки Дніпро Київського сховища, на відстані 12,63 км від села Страхолісся, встановленими напередодні сітками жилки для незаконного вилову риби приєднання. Продовжуючи свої злочинні дії, того ж дня приблизно 11.00 хвилин Нікітні разом з Головко, діючи умисно, за попередньою змовою з Борисенко, Ілієнко, Рябом, реалізуючи спільні злочинні умисли, спрямовані на незаконний вилов риби приєднання, на виконання хазяїв Борисенка дістали сітки жилки з незаконно свіжовуваної риби з води річки Дніпро, поклали їх до вказаного човна та приблизно 11.18 хвилин повернувся на базу, яка прибавила спорядження Борисенка для ведення рибного промислу по вулиці Набережна 34 в селі Страхолівці Іванківського району Київської області, де 11.1.20 хвилин вказані сітки і шилки зі свіжовуваної незаконним способом риби розрозили зазначення човна та склали їх на причал, які знаходяться на території бази, тим самим сприяли Борисенку незаконному вилову риби приєднання. Крім того, достовірно встановили, що 31 травня 2018 року приблизно 10.15 хвилин Рябов діючи умисно за попередньою змовою з Борисенка, Ілієнка, Нікітні та Головко, реалізуючи спільні злочинні умисли, спрямовані на незаконний вилов риби приєднання, на виконання вказів Борисенка разом з Ілієнком, сприяючи Борисенку вчиненню злочину, надаючи засоби та суваючи перешкоди, перебуваючи за кермом човна «Фантом» за всім двигуном Сузуки 115, виплив на схід річки Дніпро Київського сховища на відстані 341 км від села Страхолісся за сітками і жилки для незаконного риби приєднання. Продовжуючи свої злочинні дії, тож дня Рябов діючи умисно за попередньою змовою з Борисенка, Ілієнка, Нікітні та Головко, реалізуючи спільні злочинні умисли, спрямовані на незаконний вилов риби приєднання. Виконання казів Борисенка разом з Ілієнко дістав сітки жилки до закону свіжовуваної риби з води річки Дніпро, поклав її до вказаного човна та повернувся разом з Ілієнко на базу, яка прибавила розпорядження Борисенка для ведення рибного промислу по вулиці Набережна 34 в селі Страхолісся Іванківського району Київської області, де 11.29 хвилин вказані сітки жилки зі свіжовуваної законним способом риби приєднання розрозділи зазначення човна та склав їх на причал, який знаходиться на території бази, тим самим сприяв Борисенку незаконно вилову риби приєднання. Таким чином, досудове розслідування встановило, що в період часу 30 травня 31 травня 2018 року
Лариса Дніпро-Київського заслуги, Борисенко Олег Володимирович, діючий мислив, переїзд з Нікітіним Юрій Володимирович, Ір'янко Віталій Валерійович, Голко Антон Іванович, Тереба Олексій Дмитрович, візуючи спільний зачинний умисел. Справа на законне виловлює період нерсу, супер статті 68 закону України про охорону околиш пересердовища, статті 63 закону України про тваринництво, пункту 3.15 правил виписки спортивного рибальства, застережено наказом Державного комітету рибного господарства України номер 19 від 15 лютого 1999 року, використовуючи заборонене заняття лову водних мереж ресурсів, а саме сітки, жилки, кустарного виробництва, на човні прорешити за цим двигуном Меркурій 60 та човні фантоза цим двигуном Судоки 115 організував вчинення злочинів кровавої підготовки та вчинення, а саме незаконно виловлює рідних видів період нерсту загальною кількістю 725 штук, а саме карась 290 штук, лящ 84 штуки, судак 19 штук, щука 4 штук, калин 52 штуки, паскірка 179 штук, окунь 50 штук, чехонь 2 штуки, синець 5 штук, яс 1 штука, білизна 1 штука, краснопірка 38 штук. Чим заподіяно сотну шкоду рибного господарства України особі держави у розмір 46 тисяч гривень. Відповідно до проведеного від 13.06.2018 року розрахунку управління Державного агентства рибного господарства міста Києва Київської області завдана шкода рибного господарства України держави становить 46 тисяч 56 тисяч гривень. Єдиного листа Інституту рибного господарства Національної академії аграрних наук України від 14 червня 2016 року номер 442/3/6/218 загальний збиток рибного господарства Київського водосховища, який дозволяє характеризувати шкоду, яку суттєво як суттєво становить 413 неподаткових мінів, тобто шкода рибному господарству на гідрофані Київського водосховища річки Дніпро, яка завдана вилученням водних біоресурсів відповідно до матеріалів кримінального провадження номер 120/181 2016/5/11 від 31 травня 2018 року є істотною. Відповідно до Указу Кабінету Міністрів України номер 895 від 30 вересня 2015 року про затвердження положення про Державне агентство рибного господарства України, Рибагентство реалізує державну політику у сфері рибного господарства та рибної промисловості, охорони використання та відтворення водних біоресурсів, регулювання рибальства, безпеки морепасу, судно флоту рибного господарства. За те, що це де закон України про охорону околиш природосередовища передбачено, що шкода заподіяна внаслідок порушення законодавства про охорону околиш природосередовища підлягає компенсації в повному обсязі. Відповідно до статті 1166 Цивільного кодексу України майнова шкода, завдана майну фізичної або юридичної особи, відшкодовується в повному обсязі особи, яка її задала. Згідно частини 2 статті 127 Кримінального процесуального кодексу України, шкода, завдана кримінальним про порушення обмеженого суспільно небезпечним діянням, може бути тягнута до судовим рішенням за результатом розгляду цивільного позову в кримінальному провадженні. Відповідно до положень частини 1 статті 128 Кримінального процесуального кодексу України, особа, які кримінальні правопорушення або іншим суспільно небезпечним діянням задано майнової та або моральної шкоди, має право під час кримінального провадження до початку судового розгляду пред'явити цивільний позов до підозри обвинувача або до фізичної чи юридичної особи, яка законом несе цивільну відповідальність за шкоду, задану діяння підозри обвинувача або несудної особи, яка вчинила суспільно небезпечне діяння. Згідно частини 3 статті 128 Кримінального процесуального кодексу України цивільний позов в інтересах держави пред'являється прокурором. Відповідно до статті 11 Закону України про Державний бюджет України на 2016 рік встановлено, що джерелами формування спеціального фонду Державного бюджету України на 2018 рік у частині доходів є надходження, визначення частиною 3 статті 29 Бюджетного кодексу України, 30% грошових санкцій за шкоду заподіяну порушенням законодавства про охорону коштів середовища внаслідок господарської та іншої діяльності. Пунктом 4 частини 1 статті 69-1 Бюджетного кодексу України встановлено, що до надходження спеціального фонду місцевих бюджетів належить 70% грошових санкцій за шкоду заподіяну порушенням законодавства про охорону коштів середовища внаслідок господарської та іншої діяльності. Згідно пункті 3.1.4.1 порядком казначейського обслуговування доходів та інших надходжень державного бюджету, затверджено наказом Міністерства фінансів України 29 січня 2014 року номер 41, платежі, які відповідно до бюджетного кодексу України та закону про державний бюджет України, доходами загального фонду державного бюджету, зараховуються відповідні рахунки відкриті казначейства України у договорі про місто казначейства на ім'я органу казначейства. Розділ території та коді бюджетної класифікації, платежі, які відповідно до бюджетного кодексу України та закону про державний бюджет України, джерелами формування спеціальний фонд державного бюджету в частині надходжень, крім власних надходжень бюджетних установ. Зараховуються відповідні рахунки, відкриті казначействі України та головних управління казначейства відповідно до законодавства на ім'я органу казначейства у розрізі території та коді бюджетної класифікації. Відповідно до наказу Міністерства фінансів України про бюджетну класифікацію від 14 січня 2011 року, номер 11, код бюджетної класифікації за грошові стягнення за шкоду за подійне порушення законодавства про охорону околиш середовища внаслідок господарської та іншої діяльності є 24.062.100. Встановлено, що факт порушення законодавства в галузі тваринного світу вчинено в адміністративних межах Іванівського району Київської області, охорона використання відтворення ікон належить до повноважень управління Державного агентства рибного господарства міста Києва та Київської області. Враховуючи викладене та вказані положення чинного законодавства України, Державне агентство рибного господарства міста Києва та Київської області є повноважним органом здійснити функції держави у спільних правовідносинах та являється належним позначим поданій справі. На підставі викладеного керуючись статтею 121 Конституції України, статті 63 Закону України про тваринний світ, статті 68-69 Закону України про охорону природи на околиш середовища, статтями
11.66.11.90 Цивільного кодексу України, статтями 36-27-28 Кримінального процесуального кодексу України, прошу прийняти позовну заяву до розгляду та відкрити провадження у справі. Цінути з Борисенка Олега Володимировича 21 серпня 1971 року народження. Ідентифікаційний код 26-16-50-89-32. Адреса місця реєстрації Київського Ісванківського району села Страховиця, вулиця Ватутя, будинок 19-07-25. Головка Анатолія Івановича 13-07-1967 року народження. Ідентифікаційний код 24-36-51-18. Адреса місця реєстрації міста Київ, вулиця Шиського 34-0-372. Нікітіна Юрія Володимировича 5 березня 1969 року народження. Ідентифікаційний код 25-45-01-231. Адреса місця реєстрації Чинівська область, Бахмутський район, село Голінка, вулиця Городок 12-16-562. Індекс солідарно на користь держави в особі Страхолівської сільської ради Іванківського району Київської області, вулиця Леоніда Бикова, будинок 45, село Страхолівці, Іванківський район Київської області, індекс 0,75. Шкоду за подіяну внаслідок вчинення кримінального правопорушення в сумі 47 000-56 000 гривень. Шкоду на рахунок для зарахування коштів, що розподіляється між державним та місцевим бюджетом. Страхолівська сільська рада Іванківського району Київської області, отримувач Іванківський УК, село Страхолівці, код бюджетної класифікації 24-06-21-100, код отримувача ДРПУ 37-73-44-20, банк отримувача казначейства України, номер рахунку UA89-89-99-98-03-331-39-30-31-400-10-305, код класифікації доходів бюджету 24-06-21-00, наймання коду класифікації доходів бюджету розшивіцянення за шкоду за подійне порушення законодавства про охорону коштів про середовище, наслідок господарської та іншої діяльності. Судові витрати покласти на відповідачів. Прокурор Київської сільської культурної міліції Денис Любовань. Так. Олег Володимирович, розумію, що важко зрозуміти, що там прокурор читав, тут інформації, але все ж таки. Виходьте, що ми сьогодні, можливо, я зробити. Ну, давайте, можливо, ви краще прямо. Я прошу відмовити прийняті дані позовної заяви, оскільки вона відповідає вимогам чинного законодавства. В своєму позові прокурор посилається на вимоги статті 127, статті 128 Кримінального процесуального кодексу України та статті 36 КПК. Відкриваючи статтю, частину першу статті 128 КПК України, чітко видно, що особа, якій кримінальне правопорушення або інше суспільно небезпечне діяння завдано майновою або моральною шкоди, має право під час кримінального провадження до початку судового розгляду пред'явити цивільний позов до підозрюваного, обвинуваченого або до фізичної особи чи юридичної особи, яка за законом несе цивільну відповідальність за шкоду, завдану діянням підозрюваного, обвинуваченого або неосудної особи, яка вчинила суспільно небезпечне діяння. Звертаю увагу суду, що ухвалу Іванківського районного суду 24 грудня було закрито підготовче засідання у справі та призначено справу до розгляду по суті 27 січня. На 9.30. Відповідно, сам дана позовна заява була не подана в строки, встановлені частини 1 статті 128, зареєстрована Іванківським районним судом 27 січня 2020 року. Так само, шановний суд, посилаючись на частину 4 статті 128 Кримінального процесуального кодексу, в якій йдеться про те, що форма та зміст позовної заяви повинні відповідати вимогам, встановленим до позовів, які приділяються в порядку цивільного судочинства. Порядок подачі позову цивільного судочинства передбачено статтею 175 Цивільного процесуального кодексу України, яка чітко визначає і регламентує порядок і становить вимоги до позовної заяви. Перше. Позовна заява повинна містити повне найменування особи, до якої приділяється позов, інших учасників осіб. В позовній заяві повинні бути зазначені поштовий індекс, ідентифікаційний код особи, а також реєстраційний номер облікової картки платника податків. Відповідно, ідентифікаційний код і картки податків, платника податків не зазначені в позовній заяві, ні Нікітіна, ні Волока, ні Борисенка, а відповідно, це не відповідає вимогам даної статті. Другий важливий момент. До позовної заяви повинні надаватися перелік документів та інших доказів, що додаються до заяви. Зазначені докази, які не можуть бути подані разом із позовною заявою, зазначення щодо наявності позивача або іншої особи оригіналів письмових або електронних доказів, копії, які додано до заяви. В позовній заяві немає жодного посилання про те, чи є нас копії, чи нема нас копії, оригінали, не оригінали. Аналогічно, до позовної заяви не доданий самий ключовий, самий важливий документ – експертиза, оцінка, якою вираховано шкоду чи збитку. Матеріали кримінального провадження, які надавалися
для ознайомлення порядку статті 290 місця, це оцінка відповідно фабули, якої звучить Борисенко, Ільєнко та Рябов. І фігурує дана суба. Проте Головко Нікітін ми з даною оцінкою не зіштовхувалися. Наступний момент, який не підпадає вимогам чинного законодавства, це попередній розрахунок суми судових витрат, які позивач поніс, які очікує понести в зв'язку з розглядом справи. Ну, прокурор в своєму виступі зазначив, що судові витрати покласти на сторін. Проте, які саме судові витрати не уточнюються в даному позові. Пункт 3. Судові витрати покласти на відповідачі. Це теж не є невідповідність. Аналогічно, до поданої заяви повинен бути підтвердження позивача про те, що не подано до іншого суду аналогічного позову з тим же самим предметом до тих же самих відповідачів. Так само повноваження особи, яка надає документи, яка подає позов, ну і докази відповідно цивільно-процесуальний кодекс передбачає докази направлення доказів відповідача. Тому, шановний суд, я вважаю, що дана позовна заява, і це підтверджується чіткими доводами і фактами, подана з порушенням строків, передбачених статтею 128 пунктом частини першої, та не відповідає частині четвертій статті 128 Кримінально-процесуального кодексу, оскільки дана позовна заява не відповідає вимогам цивільного законодавства. Прошу відмовити у прийнятті даної позовної заяви. Дякую, у мене все. По-перше, позовна заява подана в строки, а саме до початку судового розгляду, тобто до початку нашого судового засідання, сьогодні 28 січня 2020 року. По-друге, всі на вимоги передбачення Кримінального процесуального кодексу та Цивільного кодексу на життя затримання, а саме всі ідентифікаційні номера, місце реєстрації, місце проживання, електронна адреса, як позивача, так і подачі, позовні заяви, всі наведені прокурором. Крім того, цивільний позов подається в рамках кримінального провадження, і всі дані, які зазначила сторона захисту, а саме належність, наявність таких же аналогічних судів в інших судах, не передбачено, тому що це цивільний позов подається в кримінальне провадження, і всі необхідні копії, всі додатки, які зазначила сторона захисту, є в матеріалах кримінального провадження, наразі судовий розгляд якого здійснює захисту суди Київського області. Вже традиційно прокурор вручає як обвинувальний акт безпосередньо підготовчому засіданні, і цивільний позов вручає безпосередньо вже під час судового розгляду. Це є недопустимо. Інша річ, ми всі бачимо, у нас всіх є очі, і ми бачимо, що тут не зазначено ні ідентифікаційні коди, де зазначений ідентифікаційний код Головко Анатолія Івановича, де зазначений ідентифікаційний код Нікітина Юрія Володимировича, де зазначені картка платника податків, не зазначено. Тому це є невідповідно, шановний прокурор. Ви повинні або усунути дані недоліки, або взагалі даний позов не подавати. Сторона захисту, відкрити, будь ласка, останню сторінку прохання. Там чітко вказані ідентифікаційні номера, адреси місця реєстрації відповідачів. Вибачте. Прохання частини зазначено, так, є ідентифікаційні коди. А скажіть, будь ласка, картка платника податку. Це не є обов'язковою вимогою для відмови подачі позовної заяви. Місце, тим паче на першій сторінці сторона захисту є місце реєстрації, проживання, ідентифікаційні і мобільні номера відповідачів. Цього достатньо для подачі позову в рамках кримінального провадження. Частина 3 статті 175. Повне найменування для фізичних осіб, інших учасників справи, їх місце знаходження або місце проживання чи перебування, поштовий індекс, ідентифікаційний код юридичної особи в єдиному державному реєстрі підприємств організацій для юридичних осіб, а також реєстраційний номер облікової карти платника податків для фізичних осіб за його наявності, або номер і серію паспорту для фізичних осіб громадян України, якщо такі відомості позивачу відомі. Відомі номери засобів зв'язку, офіційної електронної адреси та адреси електронної пошти. Тому ваше твердження, що це не обов'язково, не відповідає дійсності. Це один момент, а інший момент – докази. Ви не долучили до поданої заяви докази, в тому числі ключовий доказ. Це оцінка, чи експертиза, чи експертне дослідження. Звідки ви взяли суму 47 тисяч гривень? Дякую. Ваше честь, можна? Зазначити на захисту положення статті всі або. Через кому? Обвинувачення... Через кому? Сторона обвинувачення чітко зазначила всі необхідні дані відносно відповідачі, по-перше. А по-друге,
Справедливо наголошує, що дані цивільні позови подані в рамках кримінального провадження, а не в порядку господарства та цивільного законодавства. І всі копії додатки експертизи не повинні додаватись. Вони є в матеріалах кримінального провадження, судовий розгляд, який наразі сьогодні розглядається. Є вимоги кримінального процесуального кодексу України. І всі дата народження, місце реєстрації, місце проживання, код ідентифікаційний код і номера мобільних телефонів відповідачів, всі зазначені позивні заяви. Ви сторона захисту не плутаєте цивільного і господарський розгляд позивної заяви в рамках кримінального провадження цивільного позивача. Я повторюю спеціально для вас. Частина я знаю ці положення, повторюють не потрібно. Ви для себе форма та зміст позивної заяви повинні відповідати вимогам, встановленим до позовів, які пред'являються у порядку цивільного судочинства. Ваші такі заяви голосні про те, що не відповідає, не передбачено, це взагалі недопустимо в даному судовому процесі. А ще це формальне зауваження захисту, оскільки цивільний кодекс в тому числі дозволяє, якщо не невідомі електронні адреси чи якісь інші адреси, з сторони відвідувача це означає, що інші засоби зв'язку невідомі для сторони відвідувача. Це все зазначено в цивільному позові, ваші часі це дані. Ну, в будь-якому випадку він начинає перше зібратися 29 КПК України, ухвалюючи або вирок, або постанови ЧОПУ, вирішує питання цивільного позову. Відповідає, відмовляє, вона ще видає. Ну, ваші позиції не зрозуміли. Позов буде вирішувати вже в кінці року. Тобто його приймає зараз? Приймає, так? Поданий, так, 24 січня до нас надійшов. Цивільний просто кодекс говорить те, що якщо не відповідає вимогам, то повертається, позивач надається сроки для усунення цих неточностей. Цей момент теж я попросив врахувати, тому що ну, насправді це вагомий аргумент. Дякую. Донецька область, Шахтерський район. Ну, місто Шахтарськ. Ну, місто Шахтарськ, ну, там селище рядом, ну, не важко. Донецька область, город Шахтерськ. На даний період Чернігівська область, Бахманський район, село Галинка, вулиця Городок 12. Я також заперечую. Це ви зареєстровані? Так. І я, як би, будь-які питання до мене, щоб понятно, і прокурору, будуть питання к свідкам. Ну, я вас таки це не питав, але... Ну, я так. Це до того, що це питання буде до вас пізніше записати. Значить, я вважаю, що вас обвинувачують в пособництві, занятті незаконним ризним промислом, чи не заборонені знову групи осіб, що спричинили наступну шкоду ризному сценарію. Я отрицаю це все. Ну, чи вам зрозуміло, що вас обвинувачують? Да, мені дуже понятно, в чому обвиняють, ну, как бы я заперечую. На друге запитання ви вину не визнали? Ні, не визнаю. Цивільний позов, я так розумію, в позиції захисника, так? Захисник. Так, надзвичайно, що я вважаю, що діючого законодавства, я розвичаю ті норми, ну, я зрозумію, не підлягає на вину. Дякую. Покази будете давати? Зараз. Згодом будемо. Ну, я маю на увазі, взагалі. Будемо. Взагалі будемо, будемо. Так, і Анатолій Іванович, вас так само з'ясуємо вашу особу, число місця народження. 12 липня, 67 рік. Де народилися, де проживаєте, де зареєстровані? Народився в Чернігівській області, Бахманський район, село Горінка. Проживаю, зареєстрований місто Київ-Шин, 34, проживаю в Сестранській, 92, 94, 475. Так, забув уточнити, Нікітіна, спитаємо вас, чи одружені ви, чи розлучені? Чекайте, я це спитаємо. Я цивільний.
В цивільному шлюбі, так. Діти неповнолітні є? Немає. Працюєте чи не працюєте? Працюю. Працюєте? Працюю. Де ким? Начальником відділу автотранспорту на підприємстві. Начальник відділу автотранспорту, так? Так. А там пробація нас служба, що надавала там всі дані є, і довідка з місця роботи прожитися. Поставити обвинувачувати способності незаконному рибному промислі за передню змову групи осіб, що завело істотної шкоди. Зрозуміло? Ви не визнаєте? Ні. Покази будете давати? Буду, звісно. Так. Присядьте, будь ласка, і Юрій Дмитрович, чи одружені ви, чи розлучені? Ні, не женаті, дітей ні. Працюєте, не працюєте? Зараз я працюю, как бы, но офіційно ще поки не совсем оформлено, тому що є Іспитовите. Да, іспитовите. Раз, сідайте. Тепер давайте з'ясуємо докази, які необхідно свідчити так, відповідно порядок і дослідження. Якої які будуть думки, побажання. Ну, зазвичай докази з боку винувачення в першу чергу, ну, може якийсь порядок. Да, з приводу порядку, ваш сумнів. Якщо мені надає слово, ну, давайте можемо почали, то я не піднімати. З урахуванням того, що мені під запис Борисенко Володимир не погодився з обвинуваченням, заперечує проти обвинувачення, виходячи з завдань кримінально-процесуального кримінального провадження, відповідно до якого завдання кримінального провадження є забезпечення швидкого, повного та непередженого розслідування і судового розгляду з тим, щоб кожен, хто вчинив кримінальне правопорушення, був притягнутий до відповідальності в міру своєї вини, і жоден невинуватий не був обвинувачений або засуджений, жодна особа не повинна бути піддана необґрунтованому процесуальному примусу, і щоб до кожного учасника кримінального провадження була застосована належна правова процедура. Так само, що вони суд виходжують з основних засад кримінального судочинства, відповідно до якого у нас є основними засадами, це принципи, це засади змагальності сторін, це діє в даному випадку у нас змагальність сторін та свобода і в поданні ними судових своїх доказів і доведення перед судом їх переконливості і безпосередньо дослідження показань, речей і документів. Тому з метою повного та всебічного розгляду даної справи, з урахуванням того, що обвинувачення на даній кримінальній справі, на нашу думку, є надуманим, до жодного конкретного доказу, який би містився матеріалу кримінального провадження, немає. Є опосередковані непрямі свідчення осіб, яких ми хотіли передопитати в рамках даного провадження. Тому що ми хотіли б всіх тих свідків, які заявляє прокуратура, саме Кулика Михайла Гавриловича, Скачку Миколи Юрійовича, Криворучка Володимира Ігоровича, експерта Римаренка, експерта Криворученка Володимира Ігоровича, Римаренка Миколи Олександровича, Ляшко Ірину Володимирівна, це виконуючий обов'язки голови сільської ради, інший працівник сільської ради Гузарова Олена Анатоліївна, інспектор державної інспекції Сиванчук Андрій Олександрович, Борисенко Людмила Євгенівна, дружина, Борисенко Марія Олегівна, Семенов Сергій Олександрович, це співробітники правоохоронних органів Річпорту, які безпосередньо, так розумію, брали участь у огляді і вилученні об'єкту і предметів, нібито знарядь злочину. Савченко Євген Олексійович, Ящук Олександр Анатолійович, Денисенко Микола Григорович, П'ята Євген Леонідович, Мельник Віктор Володимирович, Рябов Олексій Дмитрович, Ільєнко Віталій Валерійович. Але, шановний суд, перед тим, як викликати даних свідків, допитати, задати їм питання, хотів би в першу чергу дослідити всі відеозаписи, які містяться в матеріалах кримінального провадження. В матеріалах кримінального провадження містяться відеозапис, який знятий з сусіднього будинку бази спортивної бази відпочинку, на якій чітко бачається, як стверджує прокурор, і чітко видно, як на човнах з ділянки набережної 34 виходять на човнах Головко, Нікітін, Сенко, аналогічно через певний час вони заходять з відповідними заряддями вилову, безпосередньо з біоресурсами рибою. Тому хотілося дослідити даний доказ. Також, шановний суд, я хотів би звернути увагу, що після того, коли нам було надано для ознайомлення матеріали кримінального провадження перед статті 290, після того, коли я дослідив ці докази, мені стало відомо про обставини вчинення працівниками правоохоронних органів кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України,
та частиною 2 статті 373 Кримінального кодексу України – це примушення давати покази і з'ясування насильства. З даного відео чітко вбачається, як автобус з працівниками поліції, він зі своїми понятиями, поняття, які безпосередньо там вказують, куди бігти, показують напрямок. Поліцейські застосовували вогнепальну зброю всупереч вимогам за статтею 43 і 46 закону України про національну поліцію. Декілька разів стріляли, поклали всіх присутніх, які були на цій ділянці, в тому числі жінок, обличчям в землю, тримали на землі декілька годин. Чинили примус і тиск. Кричущим фактом залишається те, що працівники правоохоронних органів на чолі з слідчим, який проводив огляд Оболонським Олександром Миколаєвичем, тиснули на матір Борисенко Марію Олегівну, розлучили матір з малолітньою дитинкою і шантажуючи, якщо вона не дасть свідчення проти свого батька, вони її дитину не віддадуть. Дитина знаходилася в одному місці, мати знаходилася в іншому, батько в іншому. Тримали людей обличчям в землю, в пісок, потім стояли люди обличчям за спиною, руки за спиною, обличчям в паркан. Серед свідчень багатьох осіб, в тому числі я буду просити допитати своїх свідків, встановлено, що люди, яких тримали на ділянці працівники правоохоронних органів, знущалися, тримали на спеці, це було сонце день. Люди просили води або перевести в тінь, на що в категоричній формі їм відмовлялися. Тому серед інших свідків, яких заявляє прокурор, я просив також викликати та допитати Борисенка Миколу Миколаївича, який був безпосередньо під час затримання розгляду і вилучили знаряд. Борисенко Марія Олегівна зазначена прокурором серед списку свідків. Юрченка Петра Олексійовича, особа, яка теж є сусідом нашого села Страхолівці, який чув постріли, який прибіг на ділянку, побачив, що відбувається, працівники поліції його на ділянку не пустили. Аналогічно, Кулика Михайла Гавриловича, особа, яка надавала відеозапис на прохання працівників правоохоронних органів, управляючи спортивною базою. Так само Грищенко Ніна Петрівна, яка працює на цій базі, яка теж була свідком неправомірних дій працівників правоохоронних органів. Тому, шановні судді, ми вважаємо, що ряд свідчень, які зазначені і додані прокурором матеріальну справу, надано особами під примусом і під певним тиском, як психологічним, так і фізичним. Споміж цього є також питання до раніше засуджених Єнка та Рябова. Вони теж визначені списку прокурорів. Тому всіх цих осіб я просив би викликати та допитати про те, після того, коли дослідимо відео, для того, щоб сформувати загальне бачення і щоб суд розумів, що таке ділянка, що таке рибоприймальний пункт, де вона знаходиться, яке місце доступу до даної ділянки. Тому що прокурор стверджує те, що біоресурси, які були вилучені з ділянки набережна 34 в селі Страхолісся, яка на законних підставах знаходиться в користуванні Борисенка, є відповідні ліцензії, є відповідні квоти, він зареєстрований як фізична особа підприємець, має відповідні дозвола на знаряддя, вилову, на лодки, на човни. Але з тої ділянки вбачається, що до ділянки мають доступ практично всі особи, вона не має обмежену доступу. Давайте, ми зараз, тому я ви хочу, щоб, вже досліджуєте докази, щоб ви відео бачили. Давайте, щоб відео було першим предметом дослідження. Ну, відео – це письмові матеріали, вважаються. Тобто докази зі сторони обвинувачення. Так, це все про обвинувачення. Письмові докази. Да, у нас єдине, що я прошу до того списку долучити трьох свідків. Ну, ваш порядок. Значить, досліджуємо письмові докази разом з додатками з відеозаписи. Так. Потім викликаємо, допитуємо свідків. Так. З боку обвинувачення. З приводу, що ми репліку скажу, з приводу протиправності дій працівників правоохоронних органів, з приводу тиску, залякування. Ну, заявляють потім. Я звернувся до правоохоронних органів, до Генеральної прокуратури, зараз справа скерована до ДБР. У мене зараз будуть з'явитися вже безпосередні докази, внесені відомості в ЄРДР, я їх долучу безпосередньо до матеріальної справи, і я буду їх доказами вслідкуватися. З приводу свідків, які бажають депутати ви, з вашого боку, ці свідки відкриті стороні? Так, шановний суд, я прошу теж надати відповідні відповідні докази. Я направляв і в підготовченому судовому засіданні прокурора Христаєнко Любов підтвердила, що вона отримала ці докази.
Це пояснення свідків. Я розумію. Я їх допитав, вони підтверджують всі факти, тому, в принципі, я не був. Долучити зараз. Ні, ну потім допитаємо продовження. Головне, щоб проблема питання щодо відкриття доказів з вашого боку. Так, ну у вас зрозуміло, що письмові докази, допис свідки з вашого боку. Так. Прокурор, які вас проводимо. Саме допитати обвинувачення Головка Антона Івановича Нікітіна Юрія Логіча, президента Олега Володимировича. Допитати свідків обвинувачення, дозволити письмові докази сторони обвинувачення. Крім того, щодо надання показів Тарасенко Людмилі Андріївні, я проявила сторона захисту, сторона обвинувачення заперечує, оскільки це є близький член сім'ї обвинувачення Тарасенка, то Тарасенко Людмила Андріївна може бути зацікавленим та ще показів для розгляду даних обвинувачень проваджень. Щодо свідків, які заявили сторона захисту, можливих неправомірних дій правоохоронних органів, можливо, вчинення правопорушення, службових обов'язків, тиску, все, що заявили сторона захисту, я вважаю, це не є предметом даного розгляду даного кримінального провадження. Сторона обвинувач має право звернутися до правоохоронних органів, а саме Державне бюро розслідувань, та розслідувати цей факт паралельно з нашим розслідуванням. Я маю на увазі, що ці свідки, які сторона захисту хоче допитати дане провадження, вони не відносяться до розгляду, до предмету розгляду нашого кримінального провадження. Тому я заперечую щодо їх допитання. А свідки вам ці відкриті стороною захисту? Ну так, да, ці свідки, два пояснення, які мені все передав. Я знаю, ну я знаю. Два пояснення? Свідки? Так. Щодо двох свідків? Так, чи пояснення. Більше? Захисна карта, наче тут було більше свідків. Чи там вони в списку є. Вони в списку є, що на суто, але я хотів зазначити, що змінилося тоді, коли є під тиском, і під фізичним примусом, і психологічним, звичайно, їх заставляли. Тим більше всі пояснення, всі свідчення написані працівниками правоохоронних органів, і свідки підписали з моїх слів, написано вірно, мною прочитано. Тому що я ж кажу, там була певна обставина. Був тиск, стріляли, засовували зброю, поклали обличчям в землю, шантажували маленьку дитину, тому це є важливим аргументом і доводом, що підписали все. І Борисенко, Олег Володимирович, і Головко, і Нікітін. Якби тільки відпустили і віддали. Все. Дитину, матері. Ваші підзахисні куди віддавати покази, ви мені сказали? Чи після того, як після того, як дослідимо до відео. Я це таке живу. Для того, щоб замалювати повну картину, я просив би дослідити відео, а потім вже випитувати всіх інших. Анатолій Іванович, Юрій Володимирович і Борисенко Олег Володимирович. Ви такої ж думки щодо порядку? Так. Тут, правившись на місці, ухвалили встановити наступний порядок. Всі докази з боку обвинувачення, згідно КПК України, досліджуються в першу чергу. Значить, почнемо докази огляду письмових матеріалів. Якщо там є якісь відеозаписи, оглянемо відеозаписи. Потім перейдемо до допиту свідки обвинувачених. Потім допит обвинувачених і допит свідків з боку захисту. В разі необхідності даний порядок може бути змінений. Нема заперечень? Нема. Перейдемо до огляду письмових матеріалів. Так. Так. Я просив би оголосити перерву і поступити до оцінження доказів наступного місяця. У зв'язку з тим, що в мене сьогодні ще є інша справа, яка розпитається в Київському міському суді Київської області. Тобто вважаєте, на сьогодні можна плюс сьогодні ще запізнилися, автомобіль зламався, 100 кілометрів добиратися до Києва, я просив нарахувати там обставину, зараз оголосити перерву. Києва менше, ніж 100 кілометрів. Доповнительно. 72, звідси. Не то і більше. Так сталося. Не давайте не буде. Так, зрозуміло. Добре. Тоді розгляд справи вкладається за клопотанням. Ще 100 км відпочинок. Ви відпочинок. Ми цього тижня все ж можна допомогти. Ви
довгий срок, я захисника почув, але одразу повідомляє про те, що з 3 лютого по 7 лютого я буду брати на навчання, тому тиждень ти не вийде. На 10-го. Це вівторок, 11 лютого, вівторок, 10 ранку.